Усім привіт! Сьогоднішній дитячий майданчик суттєво відрізняється від тих, які в нас були раніше, тим, що сьогодні немає в нашій студії діточок. Але ми будемо знайомитись з ними заочно. Наша знімальна група була на фестивалі «Золотий лелека», де познайомилася з діточками, які відпочивали в оздоровчому центрі «Орлятко», що в Рибаківці. Вони там роблять дивовижні речі, які саме сьогодні дізнаєтесь від керівника гуртка декоративно-прикладного мистецтва, а також майстрині творчого об'єднання «Прибуж'я», заслуженого майстера народної творчості України від Валентини Борисівни Димовій. Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Пані Валентино, одразу для наших глядачів розкажіть, звідки ви та чим ви взагалі займаєтесь? Ну, я, по-перше, я в Миколаєві. І в оздоровчому центрі я працюю вже не перший рік, тому що це діти, які не мають батьків. І тому я намагаюся дати якомога більше дітям не тільки уваги і навчити їх чомусь, як і батьківської, і як бабуся. І тому для мене ці діти рідні. Я працюю все літо з ними, і вони нікуди не від'їжджають, і коли ми попадаємо на якусь виставку, то це для них велике свято. А коли вони займають ще якісь місця, то це для них взагалі дуже приємні такі хвилини в житті. І я дуже рада, що я працюю саме в цьому Орляткові. Тому що там діти чудові, вони, їм дуже подобається все, вони хочуть навчитися всьому. А я, як майстер народної творчості, я хочу навчити їх так, щоб взагалі надалі вони були теж в цьому творчому об'єднанні Прибуж'я. І діти, ну взагалі діти – це такий матеріал, з якого можна робити все, що завгодно. Да. І коли дітки майструють руками, то це треба тільки бачити, і тоді взагалі маємо уяву. Що я знаю, діти. Що ви займаєтесь різними видами творчості, але ж все ж таки дітки також такий матеріал, як ви сказали, що вони не можуть постійно робити одне і те ж саме. Їм потрібно постійно щось змінювати, і наскільки я розумію, і в короткі строки потрібно дати їм багато чого, багато знань, правильно? Так. Да. Тому я не ограничуюсь тільки одним видом творчості. Я взяла направлення бісероплетіння, соломоплетіння, лялька, мотанка, вишивка і взагалі те, що дітям подобається, якщо щось дивлюся, що хочеться щось інше, я переключаюся на інший вид. Я багато дечому можу навчити дітей, і тому я вважаю, що займаючись одним видом, діти заморюються. А коли ти їм даєш сьогодні соломоплетіння, завтра вони вишивають, на післязавтра вони знов ідуть на соломоплетіння і вже роблять шедеври. Мене запитали, а що ви робите так багато соломи? Я кажу, у нас це будуть шедеври. Вони кажуть, ну ви не можете. Я кажу, тому що діти роблять дійсно такі шедеври. До речі, у нас є можливість от сьогодні познайомитися заочно з цими дітками. Я пропоную нашим глядачам от зараз переглянути невеличкий відеофрагмент. Я виконувала лебідя, бо, ну, так сказали. А ти коли сказала, що ти хотіла виконувати? Я не знаю. Давай уявимо, що в тебе така вже майстерність на високому рівні, і ти можеш сама вибрати собі будь-яку роботу. Що б ти хотіла зібрати? Мабуть, людину, якби могла. Ми виробляли із соломи, плетіння, лебідя, лелеку і так далі. А взагалі важко навчити це робити? Да. Якому? За тиждень я навчилася, а за три дня зробила. А то і вдати. Друге. А очікувалися? Ні. А то і вдати.
Ну, нормально. Задоволена. От Тетянка, наприклад, сказала, що вона дуже швидко навчилася, і от на конкурсі вона зробила цю роботу, і одразу ж зайняла з нею друге місце. Чи правда це, чи неправда? Так, да, це правда. Річ у тім, що коли ми подивилися, не завжди є матеріал, щоб працювати. І ми побачили, що є круг нас багато трави. Природний матеріал. Природний матеріал. І ми пішли, нарвали цієї трави, і у нас получилися і коники, у нас і птахи получилися. А на самому конкурсі Танюша зробила лелеку. Символ лелеки, 20 років фестивалю, і це було символічно. Символічно, так. А от Ліза сказала, що вона дуже би хотіла зробити людину, але вважає, що це дуже важко. Ну, для Лізи це важко. Це дитина з Лисої гори. Танюша у нас з Березок, а Ліза з Лисої гори. І у них вони зробили там взагалі, тільки приїхали, і вони зробили і хатку саме з трави, там і того ж коника, тільки зовсім по-іншому. Я вже дала зовсім інший матеріал. Тож трава, але вона вже об'єм давала сама трава. Ми нічого туди не вкладали. Тому такі речі виходять. От... У Лізи дуже цікавий получився лебідь. От я знаю, дівчатка активно беруть участь в таких майстер-класах, скажімо так. А от хлопчики? Ви знаєте, у мене зараз працюють 8 хлопців. При тому хлопчики 15, 16, 17 років. І це у мене були хлопчики, які закінчили вже інтернати, вже навчаються в університетах. Але тяга до цієї не покинула їх. Вони ткали хлопченята. Це було два Діми. І вони взяли гран-прі на лалеці. Це минулі роки, так? Так. Да. В цьому році не було хлопців? Ні, в цьому році не було. Зараз менше дітей. На початку, коли ми готувалися до лалеки, менше дітей було трохи. Зараз хлопчики повернулися, і ось вони почали ходити. Уже є у мене такі, які і з бісером хочуть працювати, і з соломкою. Уже роблять паука, притом великого. Не такий маленький, як перед нами зараз, а великий паук різдвяний. Тому я вважаю, що хлопчики в нас будуть ще не один день, не один рік. Повернемося, скажімо так, до дівчаток. Я знаю, що от діти в цьому конкурсі, в Золотому лелеці фестивалі, беруть дуже активну участь майже кожного року, так? Ще яких ще, можливо, заходах приймають участь? Ну, у нас в самому таборі, в оздоровчому центрі кожного року проходить кришталевий дельфін фестиваль. І це вже традиційний, і він не один рік. І до нас приїжджають перші фестивалі, це були тільки діти, які були в таборах саме в Рибаківці. Зараз до нас приїжджають не тільки з Рибаківки, і не тільки з області, а й з інших областей. І тому у нас такий от фестиваль, і діти ретельно готуються до нього. Тому що срібний дельфін – це їхній, вони вважають себе... Вони хазяєва. Тому що до них приїжджають. Так, да, тому що до них приїжджають. І вони хочуть зробити так, щоб подивувати всіх. Що ось ми хазяєва, і ми вам показуємо, як ми працюємо і як треба працювати. Це мене дуже тішить. І у нас майстри дуже гарні. І Людмила Володимирівна, і Марія Павловна, які приїхали, працюють, і Ірина Анатоліївна. Ну, я вважаю, що у нас дуже хороший колектив саме в оздоровчому центру, який возглавляє, до речі, дуже чудова жінка Щербина Зоя Юріївна,
зараз вона виконує обов'язки директора. І вона дуже багато покладає труда для того, щоб діти мали змогу навчатися цьому. І я вважаю, що це її заслуга немала. Так само, як і заслуга Могильова. Одна з дівчаток вже має певний досвід, і з нашою знімальною групою вона поділилася своїми враженнями взагалі від цього конкурсу і не лише від цього. Отож, давайте його послухаємо. Ми відпочиваємо в таборі «Орлятко» вже доволі довго, кожного літа ми туди приїжджаємо. У нас є різні гуртки і просто, щоб не було сумно, вирішила записатися на якийсь гурток. Прийшла, вибрала і здивувалася. Взагалі, майже кожного року проходить «Кришталевий дельфін» – обласний фестиваль. Два роки тому я займалася стрічками, теж роботи з стрічками. Зайняла гран-прі і. Теж було цікаво, але вирішила змінити тему, щоб розвиватися. На конкурсі я представляла ляльку-мотоньку. Зацікавилася, тому що мені стало цікаво, як можна з простих ниток зробити таку гарну ляльку. Було дуже цікаво саме, але навчалася я 3 дні і першу свою мотанку зробила тут на конкурсі. Це лялька-мотанка, називається «Красава». Що «Красава»? Не знаю. Просто подивилися на неї, так і вирішили. Хлопці не допомагали вибирати ім'я? Ні. Це господиня-берегиня, теж лялька-мотанка. А що з нею можна робити? Можна, взагалі ці мотанки оберігають, вони як оберіг. Кожна мотанка щось означає. Ця допомагає, так можна сказати, господиням, вже ж сказано, господиня-берегиня. Ця просто для краси. Просто не цікавилася, що саме вона означає. Я так розумію, дуже активна учасниця, адже робота таки досить не просто дитяча, не важка. Маша всестороння дівчинка, розвита. І щоб вона не взяла в руки, в неї все виходить. І Машуня активна в усьому, не тільки в роботі, саме в гуртках, а в усьому житті загону. От це всі діти з Берізьків. Це найвеликий загін в оздоровчому центрі. І вони займаються всім. Їм все подобається, їм все хочеться. І я вважаю, що ці діти в житті не пропадуть. Ви так розповідаєте, мені здається, що це якесь дивовижне місце прям. А ви завітайте до нас коли-небудь. І ви зрозумієте, чому я так кажу. Тому що просто так не можна бути в таборі Орляткові. Треба любити цих дітей і треба поважати їх. Не треба їх жаліти, як кажуть, що ой, діти бідні. Ні, вони чудові, вони гарні, як зовнішні, так і внутрішні. А цьому немало важливо дає і директор інтернату, і директор нашого оздоровчого центру, і взагалі всі вихователі, вони настроєні на те, щоб давати дітям. А тільки з цим виходить такі гарні. І роботи у дітей, тому що вони вважають, що треба дарувати цікаве. І перше, що було сказано, а можна я подарую вихователіці цю ляльку? Можна. І нужно. Чому? Тому що залишати їх просто так, теж не цікаво. А коли ти віддаєш, дитина почуває себе, що вона зробила приємне тої людині, яка з нею спілкується, і яка замінила маму.
це немаловажно. Усі дітки, які взяли участь в цьому заході, отримали призові місця. Чи очікували ви такого результату? Тим паче вони займаються не так вже багато, а на конкурсі були не лише дилетанти, а й діти, які вже з певним досвідом із самого дитинства чимось займаються. Річ у тім, що оці діти, що були в цьому році на Олеці, вони вперше взяли в руки ті і солому взяли в руки вперше, і вперше ляльку-мотанку робила Маша, і робили цього паука, і сіна робили, це все робилося не просто так, і ткали не просто так. Вперше вона побачила, як це робиться. І потім сіла, вона не залишала, вона приходила і на сонну годину вона не спала, щоб зробити швидше, тому що треба було на конкурс. Ткала Оксанка, так? Так, да, Оксаночка. І в нас також є інтерв'ю, є, тож пропоную подивитися, і за одної роботи Оксанки подивимося. Люди здавна починали ткати, ткацтво дуже ставало їм в пригоді. Наприклад, тайстра, сумка. Вони її з собою брали в подорож, клали туди харчі. Наприклад, я на конкурсі цьому ткала чехол для телефона. І я так думаю, що він мені дуже понадобиться. Наприклад, щоб телефон не розбився. І сумка також понадобиться, як я її заберу собі і буду в неї класти речі. Все те, що потрібне. Займаюся я дуже мало, я вчилася майже тиждень, і за цей період часу мені дуже сподобалося ткати, і я думаю, що я далі буду продовжувати ткати. Це дуже цікава річ, ткацтво. І на цьому конкурсі я вперше, і зайняла третє місце, як не дуже мало часу я займаюся. Роботи сподобались інших дітей, які теж приймали участь. І своя робота сподобалась, що немає часу на теревені, на розмови, а ти зайнята своєю роботою, і ти робиш, пильно сидиш, дивишся, щоб не пропустити нічого. Отож, у нас Оксанка вперше взагалі на конкурсі цьому. Ні разу навіть не спробувала, але вже в цьому році в неї третє місце, якщо я не помиляюся. Да. Тобто такий високий вже результат. Я вважаю, що це дуже високий результат, якщо вона буде працювати. До кінця сезону, я вважаю, що вона зробить дві роботи. Вона вже одну повністю зробила, вже після конкурсу. І другу розпочала, але вона хоче ще і соломкою навчитися, вона хоче ще вишивку зробити і хоче гердан зробити. Я вважаю, у неї все вийде, тому що вона дуже-дуже цього бажає. Тематику робіт діти самі підбирають, чи ви все-таки більше на них впливаєте? Ви знаєте, я розповідаю дітям, що у мене є в багажі. Чому? Тому що я даю з народного стилю, я даю з істоків, як вишивку. Чому вишивка така, а не інша? Чому гердан такий, а не інший? Чому соломоплетіння? Чим відрізняється від соломопластики? Це дві різні речі. І коли я розповідаю, що означає кожний вид і що дає, діти починають замислюватися над цим і починають працювати над цим. Тобто, окрім того, що дітки навчаються практично щось робити, в них щось і відкладається? Обов'язково. Без цього не можна. Ми маємо давати дітям інформацію саме про це. Якщо ми не будемо давати інформацію, то ми просто-напросто навчимо їх руками робити і не мислити. А цим дітям треба, щоб вони мислили ще. А коли вони замислюються, це зовсім інше стають. У мене зараз є двоє діточок із іншого табору.
І ви знаєте, Рацина, там, ну, дітки відсталі, вроді би, да? Ну, вони настільки скрупульозно відносяться до роботи, вони складають оцього паучка. Один хлопчик не може відрізати сам, у нього проблеми трошки. Но він складає до того ретельно, що в мене іноді не виходить так. Я вважаю, що це заслуга моя, тому що дитина бере в руки і починає робити. Йому хочеться. І вони спочатку навчаються, як приготувати цей матеріал. Якщо буде цей матеріал, вони будуть працювати. А вони вже вміють, як його підготувати. Оленка зробила роботу, яка суттєво відрізнялася від решти робіт на конкурсі. Тож пропоную переглянути, а потім поговоримо про цю роботу більш детально. Ось дивіться, це різдвяний паук, так? Його роблять спеціально під Різдво. А чому? І що це за виріб такий? Це символ сім'ї, родини. Щоб сім'я була крепкою, любила один одного і ніколи не розпадала, ну, як не розходилась. Тут деталі деякі мілкі і деякі тяжелі, але його легко збирати, не так уж так і тяжко, але мені подобається цим займатися, я вперше ним займаюсь і я дуже вдячна Валентині Борисовні за таке чудове, як навіть і не знаю, правильно сказати, за таку чудову роботу, яка вона мене навчила такої. А що зазвичай виконується? Соломки. Соломки сама збирала? Сама. А чим ти ще займаєшся? Я... Зазвичай, повсякденно? Малюю. Коли є настрій, можу танцювати. Такі вироби роблю, і соломки. Рік тому я ткала теж на Золотій Вовеці, тоді зайняла третє місце. Так, із ленточок теж дерева роблю, квіточки, віночки, заколки, резинки. Ну, сьогоднішній конкурс, чим тебе образили? Нові друзі, знайомства, дещо побачила, що можна зробити нового для себе. Оленка розповіла, що вона сама збирала матеріал. Да, це дійсно так. Річ у тім, що ми заготовляли соломку, і ми їздили на поле і збирали цю соломку, вирізали, ну, на полі, щоб не пошкодити. І прямо на місці, да. І ми вирізали, і я показую, як правильно робити. І вони чистили цю соломку, вона її обробляла все і робила цього паука. Наскільки от важливо діткам займатися взагалі декоративно-прикладним, декоративно-ужитковим мистецтвом, образотворчим мистецтвом? Що розвивається і навіщо це потрібно їм? По-перше, діти знайомляться з прекрасним, це вперше. По-друге, коли вони працюють з якимось матеріалом, вони відчувають тепло цього матеріалу, а це дає натхнення, це дає урівноваженість і спокій в душі. А це немаловажно для дітей. Для любої дитини це немаловажно. Коли вона працює, вона просто-напросто заспокоюється, і для неї, от, у неї все йде з піснею. Іноді вони навіть не співають. І я взагалі вважаю, що має звучати музика, особливо народна, коли з таким видом мистецтва спілкуєшся і працюєш з цим видом. І я вважаю, що натхнення приходить від музики, не тільки яка звучить, а від музики душі. Дуже гарно сказано. Дякую вам, Валентино Борисівно, за те, що ви сьогодні до нас приїхали, за те, що розповіли багато цікавого, розповіли про цих діток. І я майже впевнена, що у нас буде можливість хоча б одного разу приїхати прямо на місце. Ми вам будемо дуже вдячні, якщо ви приїдете. Подивитись, познайомитись, тому що дійсно це, скажімо так, безмежне поле, в яке можна зайти прямо
Мені здається, там дуже цікаво, враховуючи те, як ви розповідали, і от саме спілкування з цими дітками, от особисто на мене, дуже приємні враження залишились. Дякую. Дякую вам ще раз за те, що ви до нас завітали, а ви, мої любі глядачі, якщо ви також вмієте щось робити своїми руками, навіть якщо ви робите це зовсім недавно, як от сьогоднішні наші герої, там тиждень-два, але у вас дуже гарно виходить, пишіть нам на електронну адресу, надсилайте фото та відео. Я з нетерпінням чекатиму та обов'язково покажу їх у наступних програмах. Дякую, що були сьогодні з нами. Зустрінемося рівно за тиждень.